Що ж, вітаємо вас, шановні глядачі-вболівальники. Там на матчі між командами Аксансон та Максимус у групі Б. Аксансон, як завжди, грає свій салатою. Клепин на Панадежду. Панадежда далі віддає пас. Пробиває і забиває у нас. Клепин на Панадежду. Надежда далі. Пробити. Максимус Ткаченко веде передачу і не пробиває. Перехреста. На Школьникова. Школьников чудово виходить. Робить передачу. Уже гравці Максимус захищаючи. Пробиває з дальньої відстані у нас. Безперечно буде. Пробиває Ткаченко. Відбивається зараз межі поля аут для команди Максимус. Ткаченко на Кирячок. Той дає передачу. Не вдається удару пана Ніколи за боковою. Залишає м'яч для... Як же чудово зараз репеті від... Пробиває і забиває Статів. Чудово, самісінький кут. Чудово зараз розіграли. Аут. Привезюк з м'ячем. Закидає вперед на Столяренка. Столяренко прокидає і Ткаченко з м'ячем. Обігрує Ткаченко чудово зараз. Гриценко віддає передачу на Мілевський. Мілевський влучає в стіч. Влучна пролова. Знову в атаці Аксансов. Статі помиляється. Ткаченко перехоплює, пробиває. Як же чудово зараз зіграв репетит. Школьников на перехрест. Перехрест підбирає під себе. І Статі виконує штрафний від команди Аксансов. Пробиває і м'яч проходить. Ткаченко не проходить передача. Школьников блокує і віддає передачу на Статєва. Статєв на Школьникова. Школьников на Статєва. І Статєв не влучає в хорошні ворота. Яка чудова. Максим Ткаченко і забиває Трускало. Вірніше Трускало, вибачаюся. Вперед. Ткаченко перехоплює, але вдається підібрати по надіжді. Грає розкидку. І Щавинський вбиває м'яч за межі поля. Пробував. М'яч від гравців Максимус вийшов за межі поля. Як же зараз залишили? Грає і грає, забиває. Пробував. М'яч від гравців Максимус вийшов. Переходить Щавинського. Щавинський на Ткаченка. Ткаченко намагається обіграти, грає, але грає чудово зараз вибрав. Обіграв все ж таки Ткаченко. Чудово зараз спінтить і пробиває і не влучає м'яч. Угорський відбирає м'яч у Столяренка. Статів чудово зараз зіграв проти Трускало. І чудово зараз дістає м'яч. Мілевський, Ткаченко на Мілевську. Мілевський відбирає. Ткаченко з м'ячем. Виходиться передача, а Ткаченко зберігає, пробиває. І від Литвина. Ткаченко не проходиться. Ткаченко вихід прокидає і Литвин рятує. Перейти грати зараз голкіпера Ткаченку. Грищенко віддав передачу вперед. Чудово зараз Статі обіграв і забиває в порожні ворота. Перейти грати зараз голкіпера Ткаченку.
Грищенко. Куліков. Помиляється обрізка. Порожні ворота, але там не вдається пробити відразу гравця Максим Сов. Перехрест, віддає чудову передачу на Вілічко і забиває Вілічко. П'ятий. Куліков. Помиляється обрізка. Порожні ворота, але там не вдається пробити відразу гравця Максим Сов. Є можливість потренуватися. Статів йде передачу і від Фролова м'яч заходить в ворота. Фролов намагався завадити Кривизюку. Є можливість потренуватися. Грась Статів. На Школьникова. Школьников на грає, грає під удар Школьникова і забиває Школьников. Чудова комбінація. Грає Статів. На Школьникова. Команди Максимус. Кирячок веде за боковою, віддає передачу на Ткаченка. Пробиває з дальньої відстані на дворітьми. Статів з м'ячем. Йде передача на Репетіє. Репетій намагався пробити і вдалося в них. Школьников чудово зараз обіграє Ткаченка. Віддає передачу. Для Статів. Статів пробиває. Куліков вбиває. Матч завершено. 7-1. Перемога Аксенцов.